А в Дніпрі поліцейські вилучили наркотиків майже на 2 мільйона гривень. Уродженець Синельниківського району збував нарковмісні речовини та психотропи по всій країні через поштові сервіси, а гроші отримував на банківську карту. Клієнтам наркоділок пропонував з десяток заборонених препаратів. Щомісяця він робив до сотні відправлень, отримуючи понад 50 тисяч гривень прибутку. 34-річного чоловіка затримали поблизу поштового відділення, коли він хотів відправити чергову партію товару. Слідчі встановили, що фігурант працював на телеграм-канал з продажу заборонених речовин. Зловмисник отримував гуртові партії наркотиків, зберігав та фасував їх на дози в орендованій квартирі. Все вилучене направили на експертизу. Під час проведення слідчих дій поліцейські встановили, що затриманий перебуває у розшуку за збут та контрабанду наркотичних засобів. Слідчі вже повідомили йому про підозру. Амур-Нижньодніпровський районний суд міста Дніпропетровська обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 536 тисяч гривень.